На Полтавщині вибухнув бензовоз і почав горіти. Водій загинув. Трагедія сталася поблизу села Бродщина. Про вибух повідомили місцеві жителі. На місце прибули рятувальники, медики та правоохоронці. Рятувальники швидко загасили вогонь. Утім, врятувати керманича вже не могли. Загиблий мешканець Київщини, інформує поліція. Чому стався вибух, спеціалісти з'ясовують. Багнюка винна. У Дніпрі зіткнулись автівки Сузуки і Тойота. Постраждали двоє людей. За даними видання «Інформатор», водій на Сузуки в'їхав у багнюку. Його занесло і викинуло на зустрічну смугу, де в нього в'їхала Тойота. В результаті постраждали два пасажира Сузуки. Їх з травмами доправили до лікарні. Поки ми спимо, вони спалюють наші автівки. Лише гляньте, що витворяли 22-річний молодик та двоє його неповнолітніх спільників у Києві. Вони облили автівку запалювальною рідиною, підпалили і втекли. Але завдяки цьому відео їх спіймали. В автівці вигоріли моторний відсік і салон. А паліям загрожує до 10 років в'язниці, повідомляє поліція. На Рівненщині мікроавтобус вилетів з траси у дерево. Як повідомляє поліція, водій не впорався з керуванням, і бус опинився в кюветі. Якби після цього не вдарився в дерево, можливо, все не було б так трагічно. Водій загинув, а от його пасажир вижив. Його життю нічого не загрожує. Друзі, сідаєте в таксі? Переконайтеся, чи тверезий водій. У Києві п'яний таксист на автомобілі Peugeot ззаду влетів під маршрутку, інформує канал «Оперативний». Лише дивом під час пригоди ніхто не зазнав серйозних травм. Драгер показав аж 2,76 проміли алкоголю. Ще пак! Погляньте, що у таксиста в салоні! Пляшки з-під пива! За таких обставин ця історія могла закінчитися значно сумніше.